Мати 5 дорослих дітей Любов Дмитрівна ніколи припустити не могла, що їй доведеться пережити смерть когось зі своїх нащадків. Бідолашна жінка щойно поховала дочку. Наталю жорстоко вбили сокирою на власній кухні. По голові порубано і на шиї 4 рази. Перерував сонну артерію, зійшла кров'ю. Та й все, ніхто не бачив, ніхто не допоміг. Ну там скрізь кров, руки, видно, тікала, може. Майже рік, як Наталя знайшла собі нового чоловіка. Його родину у селі обережно називають проблемною. В одній хаті жили батько разом із кількома синами. Наймолодший кілька місяців тому повісився, а старші на випередки заглядали у чарку. Після їхніх застіль завжди крайньою чомусь була невістка. Скільки вона там проживала, вони її били, вона дуже часто була в синяках. Було таке, що під тином не могла до сусідів дойти, побита була. Ми її забирали додому, а вона каже, мені жалко. Іде і живе там. Жила, ходили на роботу, гроші, які получали, туди йшли все. Та як не старалася, всім догодити не могла, особливо свекрові. Того дня Наталя лишилася вдома сама. Її чоловік разом зі знайомими до пізнього вечора відпочивав на ставку. Що в цей час коїлося в рідному будинку, дізнався лише вночі, коли повернувся додому. Його п'яний батько знову чіплявся до невістки. Наталя не хотіла пускати у будинок нетверезого родича і позачиняла усі двері. Але чоловік не вгамувався. Він вибив скло і через вікно пробрався всередину. Володимир наче оскаженів. І тільки уявіть, через що хотів відібрати в невістки свинячу голову. Наташина баба привезла їй голову свинячу. Ну там на холодець не таке. Він забрав її, хотів здуть і водки купити. І Наташа ж забрала цю голову, а він пішов на сусідню вулицю там до знайомого топора взяти. Той йому не дав, він з хліва вкрав. Так із сокирою і вліз через вікно. Втікати Наталі було просто нікуди. Чоловік холоднокровно розрубав їй лоб, а потім ще й завдав кілька ударів у шию. Володимир покинув порубану невістку і просто пішов. Знайшли його аж на сусідній вулиці, у будинку знайомого. Тільки уявіть, чоловік спокійно собі спав. І навіть не став заперечувати, що криваву розправу вчинив саме він. Родичів Наталі вразило, як спокійно свекор розповідав про свій злочин, без жодного каяття. А найстрашніше, що якби він не лишив скривавлену невістку на підлозі, а викликав швидку, хоч і мізерний, але шанс на порятунок жертви все-таки був. Коли була в моргу, мені сказали, що якби він не перерубав сонну артерію, то вона б ще жила. Якби голову порубав, то вона б ще, може, жила, а так... За вчинене звірство Володимир може сісти за ґрати аж на 15 років. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Зараз триває досудове розслідування, проводяться всі відповідні експертизи для того, щоб провести об'єктивне всебічне розслідування і зловмисних постав перед судом. А от чоловік вбитої Наталі разом із братом одразу після похорону зачинили будинок і зникли з села. Розлючені тутешні мешканці їм пригрозили розправою і порадили не повертатися. Бо ж занадто втомилися від цієї родини і не знають, яких ще вибриків від неї чекати.